Хорош, Васек! Чуешь, Витя? Маска. Слышь, играйте его кам. А вы лидер, да? Он чувствует брод тут. Тише, тише, Матея. Вовчик, застань. Чуешь, Витя? Витя, заработай играть его кам. Рома, сюда, сюда. Лёшик, сюда, сюда. Эрик, там раздавайте. Сидим? Будеш играть зараз в цей центр з Сергунцом, а ліво хава буде грати цей стенко. Спокойно, спокойно. Зой, Зой, попроси! А ти так? Ну да. Вставайте, один закриває вас двох. Добре, Чуда, добре. Давай,
Давай, давай, давай, давай! Вчали, вийшли, ще вийшли! Отдай, Юрей! Рома, давай! Юрей! Юрей! Ще, ще, є! Хорош, є! Здорово, Харі, здорово! Є, лево, броди! Хорош, старий, хорош! Давай! Тихо, тихо, тихо. Та він ще пару років зробив.
Я такі кривки зуби буду з польовою носою. Та що там було? Тут навіть не можна Джова, каже. Це завжди рота закрити, вже я тут Джова, каже. Закрию. Тюрма, блядь, все, блядь. Взрывают карьеры, правда? Ты не так просто. Пойми, что ты знаешь, чего? Плотніше! Куда? Ай-яй-яй, серый лови. О! Раз, ты ири там! Серый чудня е! Два раза уже. Та ти гроші доставай! Добре, Андрюха, добре! Боже, тримайте дитя. Спокійніше розіграйте. Ой, Юра, добре, все.